Вітаю! В цьому відео будемо розбиратись з одним із піджанрів драм-н-бейсу, а саме з Jump Up. Цей піджанр виділяється серед інших своїх сородичів більш позитивною енергетикою і танцювальністю. Тож, влаштовуйтесь позручніше, ви на каналі чули цей звук, з вами як завжди Ігор, вимикайте зайві електроприлади і нумо розбиратись. Сам жанр з'явився як відгалудження від джанглу ще всередині 90-х років, і його більш оптимістичний позитивний вайб був певною противагою до джанглу та інших більш темних жанрів драм-н-бейсу. І саме цей позитивний вайб зробив Jump Up більш популярним на рейвах того часу. Наприкінці 90-х жанр ставав все більш популярним завдяки таким виконавцям, як DJ Tsink, Aphrodite та Dillinger. І в 2000-х роках жанр продовжував розвиватись і ставав більш впізнаваним завдяки різким лідам, воблбасам і в цілому більш позитивному танцювальному аранжуванню. Ключовими артистами в створенні звучання піджанру є ось ці діджеї та продюсери. Робіть скріншот, потім послухайте, я зараз прийду. Зробили? Лайк поставте, підпишіться на канал, коментар напишіть. І якщо ви хочете створити трек в стилі Jump Up Drum and Bass, перше, необхідно встановити темп. Темп в районі від 170 до 180 BPM. 175 – золота серединка. Друге – це барабани. Можна забути про Amen Break, нехай вже собі відпочиває, його і так вже насимплували. В Jump Up і в сучасному Drum and Bass це частіше використовується вже класичний two-step біт. І так як це Drum and Bass, з барабанами ми вже розібрались, тепер поговоримо щодо басів. Для вступних моментів і брейку прекрасно підійде різ-бас, а для дропу вже необхідно буде накрутити декілька, 2-3 незвично звучащих басових синтезатори, які в цілому більш схожі не на музичний інструмент, а на передсмертні крики динозаврів. І для цих басів в дропі необхідно користуватись технікою Call and Response, тобто, щоб звучання цих синтезаторів було схоже на розмову між 2-3 музичними інструментами. І, власне, це все. Тепер зробимо все, що я сказав, тільки на синтезаторах. І почнемо з створення тембрів наших синтезаторів, зі створення різ-басу, так як, в принципі, весь трек був натхнений цим звуком і почався з нього. Опустимо на 2 октави вниз і додамо другий осцилятор на 1 октаву вниз. І ми маємо отримати таке глибоке звучання. Так, і 2 зубчасті хвилі. Тепер, для того, щоб наш тембр став більш рухливим, нам необхідно створити певний ефект інтерференції, фазування. Для цього ми один осцилятор трошки піднімемо на 7 центів, на 6, на 7. І другий опустимо приблизно 18-19. І зараз має у нас бути такий вже рухливий, як наче хрусящий бас. Все, і це є чудова основа для створення різ-басу. Для того, щоб зробити його більш цікавим і більш широким, я додам 3 голоси на другий осцилятор. Наш рух більш помітний, бас стає трошки більш агресивним. І для того, щоб зробити бас трошки більш басовим, скажімо так, ми додамо фільтр, ми закриємо ці високі верхні гармоніки. Резонанс 30% приблизно, фільтр можна використовувати аналогові 12 дБ на октаву. 24 дБ на октаву зроблять його більш темним. А з 12 дБ на октаву все ж таки оцей рух, що відбувається здебільшого в верхніх гармоніках, буде більш помітним. Кат-офф встановимо приблизно на 360 Гц. І далі за допомогою LFO ми будемо модулювати рух фільтру, щоб разом з руху, створеному завдяки детюну осциляторів,
У нас ще і фільтр додавав цього руху і робив його то яскравішим, то темнішим. Встановимо в розмірі 1:1 і змодулюємо фільтр приблизно на 20-21%. Додатково на фільтр можна додати драйву до 9 дБ. Зараз, можливо, це не дуже відчутно, але коли ми додамо ефекти, це зробить звук таким більш щільним. І перед тим, як іти до ефектів, зробимо ще невеличке налаштування, переведемо синтезатор в монорежим, тобто один голос, і додамо глайд приблизно 53 мілісекунди, і включимо режим Always Glide. Це означає, що плавне перетікання від ноти до ноти буде не тільки коли дві клавіші натискаються одночасно, а і в будь-якому випадку, навіть якщо між нотами була велика пауза. І далі додамо на наш різ-бас хорус, компресор, дисторшн та еквалайзер. Хорус встановимо мікс приблизно 9%, від 8 до 9. Наш звук вже доволі рухливий, але хорус ще додасть певної широти нашому басу. Далі зменшимо атаку на компресорі, тобто це зробить його більш швидким, і у нас не буде такого різкого транзієнту між переходом між нотами. Але при цьому зменшимо також і реліз десь до 32%. Це зробить звук більш однорідним, більш рівним по всьому частотному спектру. Distortion в режимі Soft Clip просто додамо десь до 6 дБ гейну. І останнім налаштуємо еквалайзер. В принципі, ми зробимо просто такий high shelf. Ми додавали багато високих гармонік, але в даному звучанні наш різбас займає дуже багато місця в спектрі в частотному, і нам нікуди буде совати ще якісь інші інструменти. Тому зробимо high shelf і помістимо його десь в районі 450 Гц. Ми все ще чуємо доволі багато високих гармонік і такого певного шуму. Але вони вже не такі виразні, не так б'ють в обличчя. І далі щодо партії різбасу. Трек наш 175 BPM до фрігійський лад. Що означає фрігійський лад? По суті, це до мінор, у якого замість другої ступені, замість ре, вона на півтона вниз опущена. Тобто це у нас замість до ре іде до і до дієз. І оцей рух між двома оцими напівтонами створює таку прикольну мрачну атмосферу. Звучить партія доволі звично. Із обробок на цьому різбасі я маю тільки компресор в режимі Sidechain і utility для того, щоб автоматизувати гучність в інтро і в певних частинах треку. Маю Sidechain від Kiku, і він працює в режимі еквалайзеру. Що це означає? Я маю барабани, які звучать наступним чином. Це один луп, один файл. І так як у мене нема окремого кіку, а я занадто лінивий, щоб прописувати гост-ноти і кидати їх для включення сайдчейну, я просто перевів його в режим еквалайзер, додав low-pass фільтр, тобто зараз встановлений він на 145 Гц, і тільки сигнал, що знаходиться до 145 Гц, буде тригерити цей сайдчейн і придушувати цей різбас. І окрім Sidechain Utility, я маю тільки посил в реверберацію. Це загальна реверберація, яка буде клеїти трек і створювати одну єдину атмосферу, певне віртуальне місце. Тут у мене Hybrid Reverb з пресетом Almost Valhalla Hall. По суті, цей пресет дуже-дуже схожий на класичний стандартний дефолтний пресет в Valhalla Vintage Verb.
Там він трошки частіший, але по суті тут безкоштовний Valhalla Vintage Warp в звичайному режимі, економія $50. Чому б ні? І тепер ми створимо ще один звук. Це буде такий лід з зубчастої хвилі. Він буде теж таким протяжним, буде підтримувати наш різбас, так як той доволі монотонний, довгі ноти тягнуться, скучно слухати не цікаво. Для цього ми використаємо зубчасту хвилю, додамо 7 голосів, зменшимо детюн до 9 приблизно відсотків. І зовсім трохи збільшимо атаку десь в районі 20 мілісекунд. Далі додамо фільтр, аналог 12 дБ на октаву, повністю прибираємо резонанс і катоф встановлюємо приблизно 1310-1420 Гц. Взагалі не принципові цифри, слухайте, як вам буде подобатись. І кейтрекінг на 100%. Тобто тепер, коли ми будемо грати більш низькі ноти, у нас фільтр буде трошки прикриватись. І для більш високих він буде трохи більше розкриватись, створюючи таку однорідність звуку по всьому частотному діапазону, де б ми не захотіли створювати свою партію. Далі для того, щоб зробити звук більш насиченим, ми додамо Distortion в режимі Soft Clip і додамо майже 10 дБ гейну. До 10. Тобто драйву. Наступним це буде мультібенд компресор. Атаку ми встановимо в районі 27% для того, щоб прибрати атаку самого синтезатора, самого звуку. Тобто він у нас більш м'який. Якщо ми додамо, наприклад, зробимо більше атаку, компресор буде повільніше реагувати, і тому транзієнт буде проскакувати. От з'являється такий певний клік. А якщо атака невеличка, у нас більш м'який, однорідний, такий педоподібний звук. Все одно атака є, але вже не така суттєва. І зменшимо реліз, для того, щоб звук став більш таким, знову ж, однорідним і рівномірно скомпресованим. Далі додамо тільки ділей і реверберацію. В режимі пінг-понг 1/8. Мікс встановимо десь 28%, фідбек десь 60%. І реверберація. Мікс залишимо такий, як є. Тайм встановимо приблизно 3,5 секунди. І сайз в районі 60%. І так як я хочу, щоб це був все ж таки лід, специфічний лід, я зроблю один голос, так як ноти у нас також тут будуть протяжні певні. І, окрім цього, додам глайд. Встановлю його приблизно на 38 мілісекунд. І активую режими Always Glide і Legato. Legato необхідно для того, щоб обвідна оця не ретригерилась кожного разу, коли у нас перетинаються ноти. І з глайдом цей синтезатор звучить просто космічно. Єдине, що я хочу ще додати, я люблю ефект тремоло і вібрато, як ніхто, мабуть. Завдяки оцій LFO першій я буду модулювати оцей тюн першого осцилятора, єдиного в принципі. Перекинемо сюди, всерединку, зробимо його біполярним і збільшимо на весь розмір. Тобто зробимо максимальну модуляцію. Тепер наш звук звучить не дуже приємно. Зробимо LFO в режимі секунди і встановимо приблизно 80 мілісекунд. Це ще дуже багато, але завдяки колесу модуляції ми перетягуємо оце колесо модуляції на оцю нашу модуляцію від LFO до пітчу. І тепер наш вібрато буде з'являтися тільки коли ми будемо піднімати колесо модуляції. Тобто, коли ми маємо якусь протяжну ноту, ми можемо додавати ось це вібрато для того, щоб створювати певний такий теншн, певне напруження для звучання ноти. І взагалі це прикольно. Із обробок на цьому синтезаторі, окрім посила в реверберацію,
В принципі, є тільки автофільтр і тремоло, і обидва ці ефекти використовуються для автоматизації. Тобто на початку, в вступній частині, скажімо так, нашого треку, у нас сидить це відкриття, щоб лід так поступово заїжджав, створюючи прикольні відчуття розкривання. І так само тремоло, який використовується в двох місцях перед вступом, скажімо так, в куплет і в брейк. Автоматизована частота вібрато і автоматизоване, власне, включення цього вібрато. Разом з різ-басом це звучить так. І, мабуть, ще додамо барабани. І далі перейдемо до барабанів. Барабани тут максимально прості. Я просто взяв семпл зі сплайса Drum Loop. Він повноцінний, має все, що треба, має хай-хети, снейр, кік. Звучить, знову ж таки, він так. Простий, класичний two-step біт. Що означає two-step? Це означає, що він складається з двох, скажімо так, кроків. Перший – це ось цей. Кік, снейр, і потім один кік пропущений, але зсунутий ближче до другого снейру. І тут ще є такий гост-кік на кожному другому ударі, щоб трошки його урізноманітнити. З обробок я просто повісив драмбас, підкоригував, додав трошки транзієнтів, кранчу і додав саба, тобто він називається бум, в районі 65 Гц, щоб просто бочка була така більш глибока. Наступним в ланцюгу обробки є автофільтр, він використовується для автоматизації, просто для того, щоб цей барабанний луп трошки різноманітнити. Це хай-пас-фільтр, який робить такий ефект випливання цих барабанів. І також маю utility для того, щоб автоматизувати гучність так само разом з фільтром. Барабани трошки більше наростають по гучності. Все це відсилається в загальну реверберацію, не дуже гучно, але все ж таки відчутно. І щоб додати певної такої різноманітності, додав ще тарілки. Це Drop Crash, який я вже використовував в якомусь з попередніх відео. Звучить він так. В нього доволі яскрава атака і доволі довгий хвіст, який, дуже прикольно, як на мене, звучить. І той самий креш я розвернув і трошки розтягнув для того, щоб зробити певний такий транзішн, певну підводку. І, в принципі, по барабанам це фактично все. Єдине, що на початку ще додав оцей імпакт. Я трошки зрізав початок, тому що там він ще трошки з таким знеростанням. І зараз разом з барабанами і всім у нас трек буде звучати таким чином. Це, власне, буде вступ і куплетна частина. Як можна було почути ось в таких місцях, з'являється ефект тремоло, який ми налаштовували в Vital за допомогою колеса модуляції. Для цього я у вкладці Envelopes просто для Modulation Wheel прописав таку автоматизацію, щоб поступово колесо це відкривалось. В принципі, можна зробити цю криву більш виразною. Але
Але мені подобається таке більш монотонне, однорідне підняття її, і щоб сам ефект не дуже був яскравий і таким впевненим іркенді, яке не одразу можна навіть помітити. І ще трохи про процесінг барабанів. Я також додав еквалізацію. Я зрізав все, що нижче 16 Гц. В принципі, крок не обов'язковий і іноді дуже ризиковий, тому що можна запороти фазу, і кік буде звучати як незрозуміло що. Але в цьому випадку це працює. Також я зробив такий невеличкий буст в районі 150 Гц, знову ж таки, щоб прикрасити низькочастотну складову цього драм-лупу. І далі в районі 1440 Гц я зробив low shelf, тому що перкусія і хай-хети після компресування і майстер-обробки цього треку звучить дуже яскраво і дуже прям ріже по вухах, тому я зробив такий доволі сильний гейн на мінус 6 дБ, тобто майже вдвічі. І наступне, що я додав, це вокальний семпл. Мені дуже подобається, як він тут себе почуває. Він насправді в якійсь іншій тональності, але це речитатив, і він звучить просто чудово, послухайте. З обробок на цьому вокалі насправді майже нічого нема. От мені подобається він такий, як є. Еквалайзер, який просто робить зріз низьких частот. Просто про всяк випадок все, що нижче 80 Гц, щоб нічого не конфліктувало. І в якості невеличкої обробки я додав ділей. Дуже короткий ділей з невеличким фідбеком і 24% міксу. Для того, щоб створити хаос-ефект. Це такий ефект, який просто розширює, він трошки дублює вхідний сигнал і трошки розширює його по панорамі. Можливо, тут він буде не дуже чутний і виразний. Послухаємо соло. Спочатку без нього. Тепер з ним. Тобто це створює такий певний, по-перше, додає легкого хорусу на вокал, і трошки ширший робить його по панорамі, і він прекрасно завдяки цьому поєднується з моноскладовою кіку, басу, який би там не був. І в цілому непогано звучить. Далі ділей і шифтер. Вони для автоматизації в дропі. По суті, цей ділей включається в кінці завдяки шифтеру. Ми трошки там зсуваємо йому піч. І оце бом-бом звучить протягом усього дропу, причому, враховуючи скільки там всяких басів, воно не заважає, а прикольно додає певної ритміки. І також в куплет я додав хорн, який звучить таким чином. Тому що я не знаю чому, мені просто подобається, як такий хорн поєднується з швидким речитативом. І для того, щоб створити такий хорн, ми використаємо знову ж таки Vital. Нам знадобиться два осцилятори, які будуть обидва генерувати зубчасту хвилю. Один на 2 октави вниз опускаємо, один на 1 октаву. Зараз це просто такий жирний насичений звук. Нам він не потрібен, щоб в ньому було достатньо гармонік. Для широти додамо 3 голоси і 5% детюну на вищий осцилятор. Поки що не дуже схоже на хорн, але треба створити обвідну, додати десь 100 мілісекунд атаки. Састейн повністю прибираємо, дікей десь 1,5 секунди і реліз теж приблизно до секунди. І далі ми додаємо фільтр аналог 12 дБ на октаву, резонанс приблизно до 32%. Катоф встановимо десь понижче, десь на 130 Гц. Обидва осцилятори пускаємо в нього. І тепер за допомогою нашої обвідної амплітуди модулюємо фільтр десь приблизно на 30%. І все, ми вже маємо щось схоже на хорн. Він більше схожий на такий зараз хорн для Melodic Techno. Ми зробимо його більш агресивним, але для початку зробимо один голос.
І перейдемо до ефектів. Спочатку додамо хорус десь на 20% міксу, щоб трошки додати такого шуму і широти звуку. Далі додамо distortion і будемо використовувати distortion в режимі linear fold. Спочатку зменшимо гейн приблизно до мінус 2 дБ. І завтоматизуємо завдяки обвідній амплітуди кількість цього ефекту десь 15-17%. І завдяки цьому дисторшену у нас звук так стає більш різким. Еквалайзер додамо тепер. Так як нам не потрібно багато низьких частот, зробимо low cut і десь встановимо його в районі 110-115 Гц. Зробимо його трошки яскравішим, нам та саб-складова не потрібна, щоб нас не конфліктувало нічого з басами. І далі на високих частотах, десь в районі 1350 Гц, зробимо шелф і додамо приблизно 5 дБ гейну. Можна трохи зменшити саму гучність, бо ми кліпуємо. І в кінці можна просто додати реверберацію з міксом десь 25%. І в нас вийшов такий темний, прикольний хорн, брас, щось таке. І нарешті ми дістались до найцікавішого. Ми будемо створювати баси для дропу в цей трек. Почнемо з класичного drum-and-bass звуку, який називається Foghorn. Для цього нам знадобиться синусна хвиля. Одразу опустимо на 3 октави вниз. У нас такий глибокий саб, який може без навушників не буде чутно. Переведемо синтезатор одразу на один голос. І додамо distortion в режимі hard clip. Поки що додамо багато, потім ми трошки його підкоригуємо. І зараз це звучить як звичайна перегружена синусна хвиля, але ми додамо ще один осцилятор, ще одну синусоїду, яка буде фактично на 3 октави вище, ніж наша основна. І коли ми будемо її додавати, у нас з'являється такий крутий перегружений звук. Ми можемо одразу повісити сюди реверберацію, щоб це було цікавіше слухати. 25% час можна залишити, тільки сайз збільшимо десь до 60%. І далі ми створимо LFO, яке буде керувати фактично нашим гармонічним наповненням. Воно буде рухати гучність у цього другого осцилятора і збільшувати силу дисторшена, таким чином створюючи цікавий звук. Ми зсунемо цей midpoint LFO на один крок назад і зробимо такі більш похилі схили. І змодулюємо від цієї LFO силу, гучність, точніше, першого осцилятора приблизно на 75%. І тепер distortion. Зменшимо драйв приблизно до 1 дБ. Навіть так звучить прикольно. Але зараз ми додамо сюди ще distortion приблизно на плюс 15. І, в принципі, це все. Звук вже готовий. В якості прикольних ефектів можна буде автоматизувати швидкість у цієї LFO. І моє улюблене – це 1/2. В цілому можна експериментувати, додавати FM від одного осцилятора до іншого. Можна також додати трохи шуму. Також за допомогою цієї LFO. Але це вже на ваш смак і розсуд. Основна суть в чому? Це 2 осцилятори з великою відстанню в налаштуваннях октави і багато дисторшена. Щоб ви не зробили, суть зберігається такою. Це багато дисторшена і 2 гармоніки. А далі вже можна гратись з LFO, з її формою. І також, рухаючи цей мідпойнт, ми будемо збільшувати атаку. Мені саме подобається, коли він знаходиться десь отут на 4-му кроці.
Наступним я покажу басовий звук, який я створював для відео про компресію. Я тоді назвав його «Сова, яка трошки мекнула», і в принципі це майже повністю описує цей звук. Для нього я буду використовувати 3 осцилятори, і обидва будуть генерувати синусоїдні хвилі. У мене є 2 заступника, 4 з яких... Третій осцилятор буде використовуватись в якості саббасу, опустимо його на 2 октави вниз і оберемо Direct Out, щоб він не йшов в ланцюг ефектів, а виходив напряму з синтезатора. Другий осцилятор я навпаки підніму на 3 октави вгору, для того, щоб в подальшому використовувати його як джерело FM для першого осцилятора. Зараз це звучить ось таким чином. Фазу і фаз-рандомізацію для всіх цих осциляторів я скидаю в 0, щоб звук був більш однорідним. Скільки б разів ми не натискали на клавішу, він буде однаково. І перед тим, як перейти безпосередньо до FM, я трошки зміню ось цей другий осцилятор, тому що просто FM це не дуже цікаво, треба якесь специфічне гармонічне наповнення. Я оберу режим морфінга Formant і додам його багато, майже на 75%. Це додасть нам дуже-дуже високий звук. Але ми його повністю приберемо і будемо використовувати як джерело FM. Можемо одразу його додати. FM приблизно на 21%. І це в нас створює такий трошки металевий звук, металевий тембр. Наступним ми налаштуємо обвідну, sustain, release і атаку максимально в 0. Decay десь приблизно 220 мілісекунд. І оцей slow пробуємо таким більш високим. Далі перейдемо до ефектів, додамо одразу хорус, компресор, distortion і еквалайзер. Компресор помістимо в самий кінець, щоб він вже компресував готовий сигнал. Хоруса додамо небагато, приблизно 6%. Щоб додати трошки шуму, такого хвоста невеличкого звуку і зробити його ширшим. Але ще один нюанс для того, щоб зробити такий більш цікавий наш FM режим, ми додамо 3 голоси унісону на другий осцилятор, але щоб у цього тремтіння не було, повністю скидаємо унісон в 0. І це робить наш звук ще більш широким, але при цьому за рахунок того, що цей унісон дуже-дуже зовсім малий, він все ж таки стримує його більше до середини, так як це бас-звук, і він не має дуже широко розповзатись по панорамі. Наступним у нас буде Distortion, але перед тим, як перейти до його налаштувань, одразу зробимо LFO, яке буде моделювати всі наші параметри, зробити звук нашого тембра більш цікавим. Я зсуваю мідпоінт цього LFO на 2 кроки ліворуч і переводжу його в режим Envelope. І з розміром 1/4 буде у нас такий ще один Envelope. Хіба що можна зробити його такий слоуп, також трошки більш крутий. Переведемо наш Distortion в режим Hard Clip, додамо приблизно 1,2 дБ гучності і будемо моделювати його за допомогою LFO. Приблизно на плюс 9,5. Одразу підлаштуємо компресор, трошки збільшимо атаку і зменшимо реліз, щоб зробити звук більш однорідним. І також додамо певний резонанс пік в районі 420 Гц. Гейна додамо багато, приблизно 6 дБ. І оцей резонанс, Q-фактор встановимо приблизно на 16. І тепер будемо моделювати також цей кат-офф приблизно на 32%. Це буде нам створювати такий певний пробіг по високим гармонікам і трошки буде на них акцентувати. Але зараз цей звук звучить як щось не дуже приємне. Ми додамо фільтр і зробимо це більш контрольованим і більш охайним. 24 дБ. Модулюємо фільтр. І встановити його десь приблизно в районі 100 Гц, щоб наші гармоніки всі плюс-мінус були високі, були прикриті. І модуляції десь приблизно 75% залишаємо. Одразу звук став таким більш виразним, більш цікавим. І, в принципі, це все. І переходимо до останнього басу, який ми сьогодні насинтезуємо. По своєму принципу створення буде дуже схожий з фокхорном, який ми створювали, але це буде такий більш sustained бас, такий більш тянучий. І ми будемо використовувати, окрім Distortion, ще FM. Перший осцилятор
мінус 36 на півтонів, тобто на 3 октави вниз, другий осцилятор на 1 октаву вгору. Прибираємо його гучність повністю, він буде використовуватись виключно для FM. Але я люблю використовувати FM з унісоном і детюном, це створить прикольний, знову ж таки, рухливий і широкий бас. Одразу додамо від другого осцилятора FM, який буде дуже невеличкий, десь до 5%. І додамо Distortion. В режимі Soft Clip приблизно 20 дБ гейну. І тепер ми маємо такий прикольно перегружений бас, але зараз ще ми додамо білий шум, і це буде просто такий брудний, насичений бас. Особливо на низьких частотах. Дуже прикольний. Оця рухливість якраз це те, що нам буде потрібно. Переведемо в режим моно, тобто один голос. І тепер ми створимо LFO. Вона буде таким рамп-апом. І з цією LFO ми будемо змінювати кількість FM. Силу модуляції встановимо приблизно 16%. Але це дуже швидкий перехід. Зробимо приблизно 2 до 1. І ми вже переведемо в режим Envelope, для того, щоб цей ефект залишався, якщо ми дуже довго утримуємо ноту. І для того, щоб зробити цей звук більш, скажімо так, зручним для використання, я додам от сюди в bend 12 число. Це означає, що pitch bend, колесо пітчу, буде піднімати синтезатор одразу на 1 октаву. І можна буде робити такі прикольні ефекти, наче зі сповільненням і прискоренням ось цього руху високих гармоній. І це все. Перейдемо до аранжування дропу. І тепер поговоримо безпосередньо про аранжування дропу, як нам розмістити ці звуки, що ми тільки що створили, так, щоб з цього вийшло щось цікаве і музичне. Як я вже казав раніше, дуже класно тут працює техніка Call and Response. Тобто це значить, що у нас наші синтезатори мають вести певне спілкування. Тобто буде одна фраза одного синтезатора, і за нею має слідувати, умовно, відповідь від іншого. Тому я на початку дропу додав оцей foghorn, який буде, фактично задавати певне питання, як мені це бачиться. Тобто це call, тобто певний виклик, і наша мекнувша сова буде давати певну відповідь. І відповідь її буде наступна. І разом це звучить. І так як у нас 3 синтезатори ведуть цю розмову, далі для, знову ж таки, різноманітності у нас вступає наш протяжний sustained bass. І далі так само відповідь сови. І знову. І так само в другому дропі я використовую фактично ті самі принципи, той самий порядок інструментів, але партії дещо відозмінені для певної різноманітності. На foghorn я додав автоматизацію для того, щоб звук відрізнявся від першого дропу. І цю техніку Call and Response можна використовувати фактично будь-де, в будь-яких жанрах, не обов'язково в драм-н-бейсі.
Так само, якщо ви маєте декілька основних лідуючих інструментів, для того, щоб зробити трек цікавішим, вони можуть вести певне спілкування. Тобто певну частину мелодії може грати один синтезатор, і як відповідь на неї буде інший звук. І щодо інших невеличких дрібничок в аранжуванні, які я сюди додав, я додав ще один вокальний семпл в нашому інтро. Наступне, що я додав перед дропом, я додав оцей наш синтезатор. Тобто буде це таке переключення. Тобто це буде таке переключення, скажімо так, переміщення, телепортація в інший вимір. Там у нас різбейс, мелодія, вокал, а тут буде такий і поїхали басами спілкуватись. Додатково фраза вокальна закінчується на слові bump, і я зробив такий довгий ділей. Я його, до речі, вже показував. І в кінці дропу я зробив такий плавний заїзд різбасу і ліда для того, щоб трошки повернути нас у вимір там, де відбувається вокальна складова. І другий куплет. Він здебільшого не містить барабанів, вони з'являються трошки пізніше, а так тут просто вокал, і потім ще один перехід на дроп. Ну і що? Зараз скажу пару слів і послухаємо все це разом. Ну що ж, і на цьому все. Я думаю, з Jump Up Drum and Bass на сьогодні ми розібрались. Пишіть в коментарі ваш улюблений піджанр Drum and Bass, поширюйте це відео, ставте вподобайки, підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте один одного, а я поки піду ще щось накручу і побачимось у наступних відео. Забув сказати про пресети і це його. Пресети в Телеграмі. Привіт мамі.